І зверху, і знизу ми бачимо різні елементи. Це фриз, такий з дуже характерних вирізблених елементів. І над вікнами другого поверху, ну, це можна вважати якимись такими фігурними формами. Колись весь Катеринослав складався з ось таких дерев'яних будинків. Однак до наших днів зберігся лише один. Цей будинок був побудований ще у другій половині 19 століття. Та за цей час пережив неабиякі події. Дерев'яні будівлі Катеринослава, вони не пережили 20 століття. Це пожежі. Ну, Катеринослав турбували пожежі завжди. Скажімо, в 1864 році була величезна пожежа, вигоріла півміста, і в тому числі Соборна гора, де ми знаходимось. Наразі стан унікальної споруди залишається невтішним. Кожен день будинок все більше руйнується, але про повну реконструкцію немає мови. Мешканці будинку вже навіть не сподіваються на допомогу. Кажуть, що зверталися до місцевої влади і навіть до президента. Відповідали на питання журналістів, проте не були почуті. Ой, уже приходили. У нас были журналисты всех каналов. Мы, значит, им отвечали на вопросы и, в общем, все на том же месте. У міськраді пояснюють, будинок – пам'ятка культурної спадщини. Звичайний ремонт там неможливий. Потрібні фахівці, що знають, як відновлювати старовинні дерев'яні споруди. У Дніпропетровській області таких немає. В принципі, там треба багато буде все одно дерев'яних дошок замінювати. Вони вже покриті грибком. Вони вже уражені, колись пожежа там була. Там все одно потрібно буде робити нормальний ремонт повністю. Але зараз, ну, я не знаю, у нас в місті спеціалістів я не знайшла, бо у нас немає взагалі, крім цього будинку, може ще десь є поодинокі. Ну, дерев'яної архітектури немає як такої. У міськраді запевняють, весною почнуть замовлення документації на проєкт укріплення стіни, яка відходить. Та чи будуть робити ремонт у цьому році – невідомо. Єлизавета Ломонос, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».